Доброго дня! Сьогодні ми будемо проводити вже заключну лекцію, читати заключну лекцію із порівняльного літературознавства. За той час, поки ми працювали, то охопили більш-менш усі основні теми. Звичайно, що предмет цей, чи ця дисципліна надзвичайно широка, розгалужена, і можна шукати багато інших аспектів, навіть тої теми, яка сьогодні буде, а сьогодні буде тема інтертекстуальності. Загалом тема інтертекстуальності, вона відноситься до теорії літератури так само, як і до порівняльного літературознавства. І я, очевидно, маю переконання, що студенти її вивчали з теорії літератури. Здається мені, на четвертому курсі. Тому для вас буде багато знайомого з одного боку, а для мене буде деяким полегшенням, що я не буду дуже заглиблюватися в тонкощі теоретичних формулювань і так далі. Постараюся якось з'єднати моменти теорії із моментами конкретного аналізу, тобто із певними типами, формами інтертекстуальності. Ось така моя сьогодні думка, такий мій сьогодні намір, і почнемо, про це говорити спочатку. Отже ж, сам термін інтертекстуальність походить від двох слів латинського інтер, значить між. І текст, це вже грецьке слово, так, це є тканина, зв'язок, основа. Це всі терміни, звичайно, вам добре знайомі. Ну, інтер, ми мали інтермедію, наприклад, коли розглядали ще жанри драматичних творів, то було інтер, це була така, відпочинок такий був від прислухання серйозної якоїсь п'єси, прислухання трагедії там чи інших драми. Така була невеличкий жанр інтермедії. Отже, інтер тим. В даній ситуації інтер це означає. Це означає вловлення у якомусь художньому тексті елементів інших художніх текстів. Так що завдяки цьому створюється такий інтертекст. І виникає явище інтертекстуальності. Раніше використовувалися, звичайно, прийоми, які вдавалися критики, дослідники до творів інших авторів, які оглядали один, але це не називалося інтертекстуальністю, могло називатись традицією, новаторство, так, от що взято із минулого, що внесено автором. А сам термін, якби очевидно, я не сумніваюся, в тому знаєте, що запропонувала в 1967 році, це була аспірантка відомого вам літературознавця Ролана Барта. Так, прізвище її було Юлія Крістєва. Сама вона вчилася тоді у Парижі, була аспіранткою Барта, так, а походження вона, національність її корінна, чи етнічно вона сама болгарка.
Отже, коли вона запропонувала цей термін інтертекстуальність у одному одній з своїх виступів, то воно не було так спершу прийнято. Дехто вважав, то ми ж вже раніше це вживали такий термін, і не термін, ми раніше такі здійснювали таку операцію, що опиралися на інших. От, розглядаючи один твір, ми бачили, що в ньому використано якісь елементи інших творів. Однак сам Ролан Барт прийняв, схвалив, так би мовити, цей термін, і з часом він став дуже популярний, так, і без нього сьогодні не обійдеться літературознавство ніяк. Але оскільки нічого не виникає випадково, то не виникло випадково і саме явище інтертекстуальності, і воно має якісь свої початки. От, на чого ж спиралася Юлія Крістєва, коли запропонувала інтертекстуальність? Вона спиралася на ідею російського відомого літературознавця Михайла Бахтіна, так? Ну, а саме на праці «Естетика словесної творчості», так, про так званий діалогічний характер художньої творчості, діалогічний характер літератури, суть якого полягає в тому, що між письменниками різних епох, різних національностей існує така, так фігурально скажемо, співрозмова через простір, через час. От, і критик, дослідник має цю вловити елементи цієї, звідки взято в тексті елементи інших художніх текстів. Це називалося у Барта діалогічний характер літератури. Тобто від слова діалог, що означає розмова двох. Ну, розмова двох є, але вона, звичайно, тут розширилася і мається на увазі не двох, а мається на увазі розмова, очевидно, двох, трьох і багатьох інших. Отак воно виникало, оцей термін інтертекстуальності, і він поступово зайняв своє місце у літературознавчій термінології. Ну, що ще тут можна сказати щодо терміну? Звичайно, що у літературознавстві часто використовуються такі образні характеристики, які стають науковими термінами. Це було давно. Скажем, імпресіоніст, імпресіо, тож було воно запозичено літературою із малярства, наприклад, чи інших. От і стає воно теж стало літературознавчим терміном, так само, як і мовознавчим. І з'явилося багато інших термінів, наприклад, бібліотека-лабіринт Умберто Еко. Теж мається на увазі, що бібліотека є своєрідним лабіринтом, де є дуже багато ходів, виходів, от і так далі. Так що, як бачите, став. Або термін ризома, що означає корінь. Йдеться про те, що в багатьох, що є такий вид трави, який не має такої рослинки, яка не має якогось такого твердого, значить, стержня, а вона пускає корінь, виходить із землі і трошки піднімається, потім сама занурюється, так би мовити, в землю, і звідти виникає нова травичка, і таким чином створюється така, ну, такий, так би мовити, трав'яний ліс, чи як би це сказати. Так можна сказати, є такі дерева, до речі, баньян, якось, чи як називається дерево, яке теж росте, потім гілку свою опускає донизу, з гілки виростає потім друге таке дерево, і так
воно такий ліс буває дуже-дуже дивний ліс. Мені самому довелося в Індії свого часу в молодості бачити такі дерева, дуже дивовижні для нас, але, ну, звичайно, цікаві. Ось така бібліотека, значить. Отже, ризома така. Ризома – це означає, що теж один твір теж впливає на другий твір і створюється, як би сказати, така коренева система, переплутана коренева система, де різні дерева пускають свої корені, і тут навіть різні корені між собою переплітаються. Різні корені переплітаються, так? Ось. І, власне, звідти йшло пошуки ось такого, такого терміну. Були й інші терміни, інші автори теж свої. До речі, оцей ризома – це разом психоаналітик із італійський Гватарі і французький постструктураліст Дельоз. Вони саме запропонували оцей термін, ризоми, так? От. Але є й інші такі терміни, які дають нам можливість простежити, наскільки переплітаються певні образи, певні художні засоби, певні інші форми взаємодії між текстами. Є такі досить характерні, наприклад, Едвард Касперський, польський літературознавець, дуже цікаво сказав, що жартома можна сказати, що інтертекстуальність для компаративіста є тим, чим був степ для козака. Чим був степ для козака. Дуже цікаво, тому що, як звичайно, степ мається на увазі, що він не має таких якихось чітких кордонів, так, і може рости собі до безконечності, так. Тут пригадується, наприклад, такий раніше щодо реалізму був також вжитий такий цікавий термін, такий французький літературознавець, філософ Роже Гароді в 60-ті роки видав свою книжку, яка називалася «Про реалізм без берегів». Отже, теж «без берегів». От, що він мав на увазі, значить, що все, що є, то є своєрідний реалізм, але він має різні форми, різні відтінки, і так далі. Я знаю, що ця книжка вийшла невеликим тиражем у російському перекладі, її читали, багато їх критикували, бо вважалося, що не може бути реалізм, це відтворення реальної дійсності. А тут бачите щось таке умовні різні форми може бути, і то відносити до реалізму зовсім не годиться. Але бачите, життя показало інше, що все годиться. І тут треба зважити на одну також деталь, от, яка стосується того, що інтертекстуалізм виник в епоху постструктуралізму. Не так, а ви знаєте, що яка є особливість постструктуралізму? Дуже важлива риса постструктуралізму є ідея Жака Деріди про смерть автора. Тобто, що головний акцент тепер при сприйнятті твору вже не автор, а читач. А автор взагалі оголошена, Дерідою оголошена смерть автора. Ну, скажімо, це смерть безкровна, так, але все-таки це вже автор не вважається таким основним компонентом, коли розглядається художній твір, а щодо він, звичайно, автором зафіксований, то тут, значить, з'являються інші терміни от, для такої фіксації. Ну, от, власне, оце можна сказати, що тут впливається на техніку читання. Отже, головним стає акт читання.
акт читання з ігноруванням уже автора, з ігноруванням автора. Ось так, ось так. Не можна сказати, звичайно, що цей термін, що, як я вже на початку сказав, що взагалі-то інтертекстуальність, ну, те явище, яке ми називаємо інтертекстуальністю, виникло саме з появою того терміну. Ясно, що ті виникали. Та, до речі, замість автора пропонують Деріда інші вважати скриптор. Скриптор, тобто той, хто записав, от, записав текст, текст твору, ну, текст твору, твір, не вважають, що твір – це є щось таке, що має конкретну форму. Це може бути книжка, може бути якісь інші форми зафіксованості, оце текст, а оце твір, а текст, головне текст, тому що читач його перетворює, читач його ніби творить разом з автором. От і скільки авторів, скільки інтерпретацій, значить скільки можна вважати і текстів. І текстом можна назвати і всю літературу, можна назвати текстом дуже, дуже багато інших слів. Звичайно, що текст вважали, виникали такі явища, які виникали твердження, які дуже схожі із тим, що називають сьогодні інтертекстом. І це можна в цьому переконатися. Наприклад, Іван Франко у своїй статті про тополю, Шевченкову тополю, дуже писав ось так. Я зачитаю ці слова Франкові. Так? От він говорив про комбінацію, про комбінованість у художньому творі різних компонентів от інших авторів. Це є фактично так би підхід до цієї інтертекстуальності. Він писав, коли з такого погляду дивитися на яку-небудь літературу, то конечно будемо бачити в цілім величезнім різні літературні мотиви, образи і форми спільні загальну їх основу. От, їх загальнонаціональний або загальнолюдський фонд, котрим свобідно користується кожен писатель і кожен народ по мірі своєї спосібності і культурності, і до котрого своєю чергою докладає більшу або меншу свою частку свого власного таланту, свого власного таланту, от, своєї оригінальності. Так, я перепрошую за деяку плутанину, але в мене, як у людини вже не молодого віку, як писав колись Юрій Шевельов, вже літера часом заскакує за літеру, і це явище зовсім природне, тому треба з цим миритися. Так, ну, і дуже цікаво, що ближче вже після Франка дуже цікаве міркування з цього приводу ми знаходимо у українського літературознавця, надзвичайно талановитого, цікавого, дуже прихильного до різних полемік, от, і полемік часом таких уїдливих, так, Михайла Рудницького, який теж вважав, що саме при читанні сприймається найкраще літературний твір. І каже, при такому ставленні, власне, до читача, до мови, так, нічиїх слів не буває. Нічиїх слів не буває. У кожному слові голоси, а іноді нескінченно далекі, безіменні, майже безособові голоси, які звучать
близько і однозначно. Почуттість як така вже діалогічне відношення. Слово хоче бути почутим, мати відповідь і знову відповідати на відповідь. І так фінітум, тобто і так до кінця. Воно вступає в діалог, який не має смислового завершення. Який не має смислового завершення. От, але це надзвичайно цікаво була його це міркування із книжки між ідеєю і формою. І я думаю, от важко і також і продовження його також зачитати. Література стає розмовною книжкою. Література стає розмовною книжкою між голосами громадянства, народу того часу. Народу та часу. Вона витворила власний світ впливів слова на слово, матеріал, в якому створюються своєрідні засоби взаємин. Пересічний споживач літератури є супротив цього світа у такому становищі, як кожен із нас, послухайте, як кожен із нас супротив небесних планет. Коли стверджуємо, що якийсь твір впливає на нас, робимо так само, як хвалимо сонце за теплий день або місяць за нічний поетичний настрій. Ось так, ось так. І тут от звертаємо увагу на вислів, що слово виступає засобом взаємин. Засобом взаємин. Як це близько до слів Михаїла Бахтіна про діалогічність свого і чужого у художньому тексті, про діалогічність художньої літератури. Так. От, тому не дивно, що, власне, що різні учені знаходять різні форми вияву, різні формули, характеристики інтертекстуальності. Наприклад, ось Юлія Крістєва пише про поняття інтертекстуальності так, як взаємодію між текстами одного тексту, між текстами всередині одного тексту. Так, то є один текст, але всередній своїй в основі має елементи різних текстів. От я зачитаю її слова. Так, будь-який текст, писала вона у статті про Бахтіна, будується як мозаїка, мозаїка цитувань. Будь-який текст є продуктом усмоктування якого-небудь іншого тексту. От, досить виразно сказано, але все-таки таким класичним визначенням, яке приймає наука, яке цитують всі дослідники компаративістики, є те формулювання, яке запропонував Ролан Барт. Головною рисою інтертекстуальності, на його думку, є безмежність, яка зумовлена безмежністю нашої мови. Ну, і зокрема тут і мови художньої. І ось як звучить виразно, чітко і доступно його характеристика чи його визначення, що таке інтертекстуальність. Так. Отже, я цитую, кожний текст, стверджує Ролан Барт, є інтертекстом. Кожен текст є інтертекстом. Тексти присутні у ньому, в тому інтертексті, на різних рівнях. У більш-менш упізнаваних формах. Тексти попередньої культури і тексти культури сучасної.
сучасної. Кожен текст – це нова тканина, зіткана зі старих цитат. Кожен текст – це тканина, зіткана із старих цитат. Уривки культурних кодів, формул, ритмічних структур, фрагментів соціальних ідіом і так далі, всі вони поглинуті текстом і перемішані в цьому тексті, оскільки завжди до тексту і довкола нього існує мова. Існує мова. Отже, ось таке було оце основне визначення, яке запропонував Ролан Барт, яке прижилося от у компаративістиці. Так, тому текст не є якась організована, згідно із цією формою, якась організована єдність. Не є. Так, не є якась структура чітка. Так, воно є, ну, як ми вже отут кілька разів говорили, от така тканина із різних текстів. Ну, запропоновані різні типи інтертекстуальності. Їх зазначено 5, але так, чесно кажучи, так, я зараз їх характеризувати не буду, хай це займаються такі теоретики, спеціалісти, так, я назву зараз ці вам, назву оці типи інтертекстуальності, і щоб можна було хоч про них уявити. Наприклад, пара, перше, інтертекстуальність, так, співприсутність в одному тексті двох або більше текстів у формі цитат або алюзій. Це перше, інтертекстуальність. Так? Далі, паратекстуальність, так? От оцю характеристику запропонував Жанет, так, тяжко вимовляти час, Жераж Жанет, відомий дуже постструктуралист. Далі, друге, паратекстуальність – це відношення тексту до заголовка, до епіграфа, до передмови, до вступної новели, післямови і так далі, які той текст коментують. Так. Далі третє. Метатекстуальність – текст, який інтерпретує інший текст. Далі гіпертекстуальність – це є відношення між попереднім текстом і пізнім текстом. Ну і архітекстуальність – це відношення тексту до жанру певного. Ось такі. Доволі складно це, не знаю, як, можливо, легко хтось збереться, але все-таки очевидно, що тут закладена дуже така чітка літературознавча градація між відтінками цих понять, але ми не будемо на них зупинятися, ми зупинимося на різних видах інтертекстуальності. І почнемо от розглядати ці види інтертекстуальності від такої форми, як цитата. Отже, цитата відноситься також до тексту і створює елемент мікротекстуальності в художньому тексті. Це є якийсь чужий елемент у художньому творі. Так? Ну, він, звичайно, не буває чужий. Чужий вислів може бути, але він є як джерело, який вписується вже у той новий текст і стає вже частиною того нового тексту.
От тут цитата, звичайно, може бути пряма, дослівна майже, уривок недовге, безперечно так, а може бути прихована, де читач має її просто відчути, знайти. Відчути і знайти. Таких випадків ми знаходимо в літературі досить багато. Так? Ну, от, наприклад, Іван Франко одному із своїх тюремних сонетів так, по-своєму цитує, в прямому розумінні цитує, вислів із Божественної комедії, вислів героїв Божественної комедії, так ви знаєте, що коли він потрапляє у це темне царство пекельне, то тоді там є такий напис, що залиш надії, всі надії залиш, так? Всяких, кожен, хто сюди входить. Я не знаю, є різні переклади, але тут є, бачите, він цитує їх в італійській формі, я не знаю, «Лесенте огні Сперанка», чи «Сперанца», не знаю, бо вони і так пишуть, так мовив Данте. Ось так він каже, «Найди в ній людський смисл, людський цілий», от мовив Данте. Ну, от, власне, так і інших поетів. Наприклад, Максим Рильський у одному з своїх віршів про ранню осінь говорив так, де він вказував тут на джерело своїх асоціацій, він говорив так, ніби на гравюрі Хокусаї ліс грабовий золотом цвіте, щоголівське небо нависає над землею синє, а не те. Он, як бачимо, Хокусаї. Хто такий Хокусаї? Хокусаї – це графік, знаменитий графік японський. Так, його графічні твори користуються величезною популярністю у світі. Так, ось бачите, він порівнює осіннє небо із гравюрою Хокусаї, називаючи там і так далі. От, небо нависає, синє та не те. А слова «синє та не те» вже взяті безпосередньо, як цитата із вірша Щоголєва. «Висне небо», якщо пригадуєте, «висне небо, синє та не те, світить та не гріє, сонце золоте». Ось це і є така цитата в художньому творі. Вона абсолютно природно вписується в інтертекст твору Максима Рильського. Так, ось Юрій Шерех знаходить приховані цитати. Наприклад, але тут теж є натяки, наприклад, «Із золотої дорогої, так, нам стане, нам стане думи на віки». «Із золотої дорогої». Ми, звичайно, відразу пізнаємо, що це є Шевченкові слова. «Із золотої дорогої, мені, щоб знали ви не жаль, моєї долі молодої, так, от». Та ли яка печать, візьме душу, аж заплаче, як коли побачу малого хлопчика в селі, мого дірвалося від гілі, і так пригадуєте собі цей вірш. Отже, цитата є одним з таких елементів інтертекстуальності. Далі, одним із таких типів інтертекстуальності в художньому творі є алюзія. Алюзія. Але я вам не сказав, здається, що цитата в перекладі навіть і не записав собі. Ага, це цитат від латинського, так, називаю, проголошую від з латинського слова, цитат. Далі, алюзія від латинського слова алюзіо.
Алюзіонатяк. Так, але тут я побачив, що я собі щось ще там, можливо, призабув, то я зараз повернуся. Ага. О, цікавий факт просто наведений про те, що один французький письменник, Жан Ріве, так, склав роман. Називається той роман «Паничка з А», «Панночки з А», із 750 цитат. Із 408 творів. Це є такий твір, написаний чисто із цитат. Ну, як бачите, він війшов саме тим у літературу. Так, ну, ось так, алюзія. Як натяк, так? А натяк на якийсь історичний може бути факт, може бути літературний факт, ну, може бути теж на щось конкретне із художнього твору. Ну, наприклад, що ж тут можна сказати такого? От, наприклад, такий натяк – Піррова перемога. Так, Піррова перемога. Це коли перський король чи володар Пір здобув перемогу над римлянами, так, але загинуло дуже-дуже багато людей, і тому назвалася Піррова перемога. Тобто дуже важкою, дорогою ціною дісталася ця перемога. І це, як бачите, увійшло із стародавнього світу аж до нашого часу. Ну, цитую часом Франкові слова: «Сидім і смутку, і зітхання, гніздо грижі, розпусти й муки» – це про тюрму, Ось таке. Так. От. І тут теж вказують, що подібне є, такий спогад навіює теж із Дантового пекла. Тут не було плачу, ні крику, бриніли тільки здавлено зітхання. Повітрі дрожді малиючи велику. От в перекладі рядки, в перекладі Петра Карманського і Максима Рильського. Так, або інші можна назвати такі вислів: лисиці брешуть на щити. Ми одразу зрозуміємо, на що брешуть на щити, звідки воно взято. Оце лисиці брешуть на щити. От і кличе див зверху дерева, що це взято, звичайно, із слова о полку Ігорєвім. Так, і от як в інших авторах приходить, оцей образ розгортається, і вже, наприклад, у див уже поширюється на різні епохи. У одному з віршів Олекси Стефановича, так, тут уже і ячання лебединого хору, тут уже і стогін степів, так, і ріпіння колес і так далі. Оце все наводить оцей віщун лиха див і слово полку іграми. А потім він далі продовжує цей роздум. Стефанович – це поет, який жив за кордоном, так, належав до празької школи. Не так, і потім вже кінцеве, значить, чи може замість ангельської сурми і див уже покличе світовий. Як бачимо, див уже асоціюється навіть з загрозою атомної бомби, тому що це було, мабуть, написано після того, коли американці скинули атомну бомбу на Хірошимі і Нагасакі. От бачите, таке розширення відбулося цього натяку, цього спогаду. Так. До алюзії близькі такі інтертекстуальні форми, як ремінісценція, наслідування, так, стилізація, травестія і так далі. Отже, ми на них теж трошечки зупинимося. Отже, ремінісценція. Так.
Це є спогад читача про щось раніше теж баченого, але, як я вже сказав, воно дуже подібне до алюзії, і тому дехто вважає навіть одне й те явище, може вважати алюзію або ремінісценцію. Вона наводить, я прочитаю вам приклад, який наводить, наприклад, так. Наприклад, такий приклад. В інтермецу Куцюбинського гімн сонцю. Сонце, я тобі вдячний, ти сієш мою душу золотий, у мою душу золотий засів. Бачите? А от у українського письменника Валеріана Підмогильного це перетворюється вже не в славу, не в подяку сонцю, а в прокляття сонцю. Так, прокляття сонцю. Я ненавиджу тебе, сонце, ти теплим своїм промінням маниш до себе людей. Ти, от, ну, не знаю, що, як потрактувати це, але ось таке є, таке є. Так далі в автобіографії. Ага, ну, тут я не знайшов, знайшов таке цікаве в одному підручнику, який читають для західних університетах, де у Вільному університеті, там є такий підручник із теорії літератури, і написано, значить, що Пантелеймон Куліш, коли був заарештований і відісланий в Тулу, місто, тульський самовар, так, він почав писати роман про Євгенія Онегіна, і де той Євгеній Онегін мав бути він сам. І ось там в цьому романі є дуже багато таких висловів, які є у Пушкіновому цьому Євгенії Онегіні. Так, от, ну, я не обожу, я не знайшов таких цікавих цитат, але сам факт такий є. Правда, він той роман не закінчив, тому що, ну, він був випущений, повернувся в Петербург і вже зайнявся, ну, знову літературною працею, і вже йому було критикою, він написав біографію Гоголя, ну і багато інших речей, і вже не цікаво було йому над цим працювати. Далі ми маємо парафразу, передачу чужих думок своїми словами. Так, ми цитату тут пряму не знайдемо, але відразу згадаємо, що наштовхнуло автора саме на такі образи. Ну, наводиться, можна навести такий приклад. Ви його добре знаєте, так, як відповідав Іван Франко Миколі Вороному на його пропозицію, щоб подавали вірші поетам, де би не було соціальних таких мотивів, так, а де був би шматочок ясного неба і так далі. І Іван Франко на це зреагував по-своєму. От, і от спершу він заперечив, в принципі, але перші строфи то були такі, де він переказав, по-своєму переказав ті думки Миколи Вороного. От, пісень «Давайте нам, поети», без тенденційної прикмети. Так? Без соціального змагання, без усесвітнього страждання, без нарікання над юрбою, без гучних покликів до бою. Ну, вже далі. Ні, не та година, сучасна пісня не перина. Ну, ви знаєте, мабуть, ці слова, я не буду далі їх цитувати. Але тут явно зрозуміло, що на що і був і натяк. Або, наприклад, ми сьогодні не вивчаємо тої поеми Андрія Малишка «Прометей», так, але там є дуже такі цікаві. Ясно, що вона така, як би сказати, трошки фальшива. Там показано, як полоненого
дівчина там знайшла, вони його виховали. Зараз він не вивчається в школі, ця поема, і виховали його, але німці його зловили, там були ще і зброя з ним якась, автомат був з ним, так, його повісили, так, але перед тим, як вішуємо, не питають, чи наш. А люди всі казали, ні-ні, то наш. Ні, то наш, значить, це наш, говорить дід, це наш дівча, за дідом слід, і так далі, і так далі. Так? Ну, от, і там є, що він був поселений, десь захований, і там читав Кобзаря Шевченка, оцей російський юнак-солдат. Ну, і там є такі описи, він читає, і вже бреде сліпий Кобзар, вже гонта кличе на пожар. Кавказькі гори млу повиті, важкою кров'ю политі, так шпилями зводяться до хмар. Це ясно, що це не Шевченкові слова, але це явно така переміна, переробка така своїми словами цих франкових, цих Шевченкових слів. Оце парафраза. Далі йде наслідування. Наслідування. Це наслідування, от воно може бути навмисне, воно може бути навіть мимовільне. Мимовільне, таке автоматичне художньої літератури для чужих слів, для власних думок, для власної стилістики і так далі, Ось так. Ну, що стилізували? Ну, стилізували, наприклад, опис краси, жіночої краси, там, брови як шнурочки, там, губи як малина, так, чи малинові, ну, і інші. І взагалі під фольклор багато, ну, вій, наприклад, бралися якісь такі народні образи, вій Гоголя, так, так, розставання Боровиковського чи в Тополі Шевченка. Явно наслідування є народних пісень. Так, може бути інтерпретація не тільки отакого стилістичного, може бути інтерпретація якоїсь такої філософської думки, якоїсь ідеї, наприклад, Леся Українка в «Камінному господарі», так, спираючись на традицію, на трактування, хто такий Дон Жуан, вона зробила свій варіант Дон Жуана, який стає, по суті, таким же камінним господарем, коли вбивають того камінного господаря, який був тираном і так далі. Він стане таким самим. Так. Але тут сталося так, що не став. Ось таке. Можна сказати, ну, от таке інтерпретація така, ні, таке наслідування, ми бачимо, іноді має дуже широке розповсюдження. Ну, наприклад, візьмемо «Ексегі монументум», так, так, Горація, от я пам'ятник собі воздвиг і побачимо, як багато в європейських літературах оцей пам'ятник, він так іноді називають, його пам'ятник було інтерпретовано по-своєму Горація. Державін, Пушкін, Брюсов, ну, майже Сааді, іранський поет, Максим Рильський також по-своєму інтерпретували, так, наслідували оцей пам'ятник Горація, цей його «Ексегі монументум». Далі ми повернемося, так, звернемося до такої форми інтертекстуальності, як плагіат. Плагіат з латинського слова, що означає викрадений. От плагіат це є присвоєння чужого тексту. Література, може бути і малярство, може бути і музики, чи щось іншого, присвоєння і надавання йому свого імені. Ну, це судова, в принципі, судова справа. Тому той, в кого вкрали,
ну, за твори художні платили багато, не кажучи там про малярство, якщо ти такий твір помітний, дорого продається так, і за публікацію художніх творів оплачується так, і автор, у якого украли, має право протестувати. Протестує. У нас дуже часто це протестується, от особливо дисертації, наприклад, скільки крадуть у інших. Добре, що сьогодні в інтернеті можна зловити того крадія, злодія, так і можна відсуджувати собі. Так можна знімати навіть вчене звання. От, наприклад, Киву недавно, який захистив дисертацію кандидатську, от, і дуже хвалився, що більше вчених сьогодні буде. Сьогодні його викрили як такого злодія, плагіатора, і позбавили його наукового звання кандидата наук. Так що це є дуже така складна справа. Так, от один цікавий факт, приклад із історії літератури, з Вергілія. Якийсь донат, ну, графоманчик такий, так, написав вірші, де розхвалив Вергілія, і виявилося, що то не він писав Августа, де розхвалив Августа, і виявилося, що то не він писав, так, а то він украв ці рядки у Вергілія. І Вергілія, ну, не знаю, чи подавав Вергілій до суду на того доната, чи не подавав, але він написав дуже такі дотепні написав реакцію на це. Ці вірші написав я, пише він, а слава дісталася іншому. І далі пише: ви не я. Ага. Ви не для себе приносите вовну вівці. Отож, ви не для себе тягнете плуга воли, ви не для себе збираєте мед бджоли. Ось така була образний протест Вергілія на цього крадія. Ну, от бачите, такі бувають речі. Але треба сказати, що, незважаючи на те, і у багатьох поетів є такі місця, які можна цілком характеризувати, як, наприклад, Пушкіна дуже багато є перекладів таких мимовільних, без зазначення, хто автор, французьких поетів. Я навіть якусь спеціальну статтю про це читав, ніхто його в цьому не звинувачує, можливо, не знаю, так. Тепер далі що ще є? От недавно читав я у журналі «Життя», читав у журналі нашому «Слово і час» теж один вірш Івана Франка, в якому є такі, то не може не назвемо плагіат, а образ, дуже багато є образів із німецького поета. І там автор досить так сказав. Але це, мабуть, було в порядку речей, і ми, ну, такі випадки трапляються. Ну і тут я позаписував собі такі приклади. А якщо можна вважати плагіатом ідею, можна вважати дослівний текст плагіатом, можна вважати ще на різних рівнях плагіат, так? Але ж давайте згадаємо і інше, як письменники можуть не користуватися, значить, якимись сюжетами інших авторів, створити дуже оригінальні свої сюжети. Кажуть, що у Шекспіра немає ні одної п'єси його власним сюжетом. Що кожен драматичний твір Шекспіра, він написаний на сюжетку якогось іншого автора. І це все є в коментарях. Так, і ніхто Шекспіра не звинуватить. Не звинуватить не тільки тому, що от він, мовляв, взяв, запозичив когось, а й тому, що ніхто із тих попередників не створив такого високого мистецького рівня твір, як створив це Шекспір, так би мовити, наклавши на свої
на цей сюжет, наклавши своє, зробивши своє полотно. Ось так. Бертольд Брехт також, кажуть, використовував, значить, знаходять вплив Бійона, Франсуа Бійон. Це був дуже цікавий, я такий французький поет, ви це, може, очевидно, знаєте, так, який, якого, може, засудили, може, покарали і так далі. Це прекрасні, прекрасні вірші, які в українському перекладі ми маємо у кількох перекладах, головні до Первомайського, наприклад, і Гординського, Святослава, блискучі, прекрасні переклади. Ну, ось так. Ну, у постмодернізмі плагіат трактується як теж трактується як форма інтертекстуальності. Інтертекстуальності. Ну, далі стилізація. Стилізація. Так, це форма, яка відтворює зразок іншого тексту, імітує, наче його, імітує стилізацію. Ми знаходимо в українській літературі, надзвичайно багато знаходимо такої стилізації. Ну, наприклад, ну, після Котляревського всі стилізували якраз його, оцю його стиль. Так, вважали, що українською мовою можна писати тільки смішні речі. Так, ну, поки не з'явився Шевченко, не так. Потім Шевченка також стилізували, так і інші також випадків є дуже, дуже багато. Так, якщо уважно читати твори Юрія Федьковича, то ми побачимо, що він теж стилізує абсолютно під Тараса Шевченка. Від того, що він стилізує, він Шевченку, звичайно, не став, а найкращі його твори не стилізовані, а його власні. Так? От, я пригадую один його перший вірш українською мовою, складався з двох рядочків, так? Хто де ляже, Божа воля. Так, хто так, много поля. От так, от, бачите, не все нагадав, але в розумінні того, що поля багато, Божа воля, хто виживні. От, Божа воля. Ну от, ось таке, ось таке. Ну, іноді стилізація робиться навмисним. От той же Стефанович, Олексій Стефанович, якого я наводив, так, так у нього є таке підробка під давній стиль, не під давню мову, але мушу сказати, що дуже тяжко воно таке сприймається. Ну, от, скажімо так, він, що ж він тут от, ніби мотив на твір, на мотив на слово полку Ігорєві. Цілої бяхом побоїще, слами вслало тілами, бяху, бо зверху вам, друзі, грозно крильми поливахучак, світлі і страшні в оружії вам помагаху. Так, ось такі, воно, звичайно, не дуже так воно. Але є, далі є травестія. Травестія в італійського перевдягання. Перевдягання. Травестія дуже давно виникла в стародавній Греції. Ще травестували що? Травестували Іліаду, наприклад, такий з'явився твір Батрахоміомахія, так, от, і інші твори. Ну, а ми маємо тут нашу свою Енеїду Ергілія, якою можемо назвати прекрасний зразок нашої української травестії. Ну, звичайно, що не йшов
не перший був, хто травестував Енеїду Котляревський, що почалося, мабуть, від Скарона, французького поета Скарона, який ще в 17 столітті травестував Енеїду, так, і назвав цей твір «Енеїда на виворіт». На виворіт. Потім, значить, Енеїду трошки пізніше травестував австрійський поет Блюмауер, так, і його версія послужила зразком для Котляревського, так. Але сюжетні ті ходи все було, то більше все-таки вона відбиває в Скаронову. Якщо почитати собі дослідження Миколи Зерова, там дуже докладно розказано про це. Бо були такі. І он, власне, взявся Котляревський. І той ні один із тих названих творів, їх було значно більше, не сягає рівня Котляревського, перекладу Котляревського. Це, наче кажуть, паперові квіточки, от порівняно з Котляревським. Тому що Котляревський наповнив життям українського народу, українського села і народної етики, от одягу, от зброї, і навіть особливо, не навіть, а особливо кухні української. Я знав одного грузина, який мені каже, мій товариш перекладає Енеїду, а найбільше його зацікавило, власне, українська кухня, описані всі страви українські, всі пундики там і таке інше, і таке інше. Я думав, ну, подумаєш, не так це може і важливо, але як перекласти ці українські назви на грузинську, де, може, так і немає. Але, очевидно, щось знайдено було. Але потім я прочитав у Євгена Маланюка, що Маланюк теж говорить про те, що він був захоплений оцими стравами, які описував Котляревський. Він ходив по селах, шукав слова, і він дуже це майстерно зробив. І це і нам сьогодні, може, не всі ці страви відомі, але то сприймається дуже цікаво. Ну і пародія, наприклад. Пародія. Що таке пародія? Це жартівлива переробка, жартівлива переробка. Цей інтертекстуальний жанр, він такий все з моїм характером гумористичний, може бути сатиричний, але він має щось імітувати. Імітувати того автора чи той твір, який він пародіює. І тут я хотів би підкреслити одну таку думку. Ми часто сприймаємо пародію виключно як висміювання. Це зовсім не так. Не так. Пародія не є висміюванням. Пародист намагається вловити якісь особливості стилю того автора, якого він пародіює. От. І воно створює комічний, часом гумористичний ефект, але це може бути дуже цікавий. Такий дуже цікавий може бути твір. От, і є дуже багато у нас в Україні, є багато таких майстрів такого пародіювання. Ну і я сьогодні отак недавно вийшла книжка пародія оповідання памфлети Юрія Івакіна. Це дуже відомий шевченкознавець, дуже високого рівня, прекрасно знав мистецтво. Так, от, але захоплювався пародією. І я вибрав одну такий трошки еротичний, але дуже культурно-еротичний, так, його пародію на Івана Драча. От я вам її зачитаю, я думаю, що вам буде цікаво послухати оцю пародію. І ці твори, і ті рядки, які він пародіює. Ось дивіться. Це називається пародія персональна балада. Персональна. Ви зрозумієте, що це від слова перса. Перса. Так? Біля персів вона тримала зоряного сина. Це «Ніж у сонці» Івана Драча. А то все про Івана Драча написано. Так. А перса пашуть безсоромно. Так. Єдина
з твоїх фантазій. А це все драч, так? Лиш крильцями персів зліта, чистих персів торкнутись не дасть. Подих податливих персів, кому перса дівочі, іскрил, так? Та персів проклятих два рідні вулкани, торкає її холодні полум'яні перса. Калина, вітер перса пестить, жінка і море. Ось оці він виписав ті рядки, де є, власне, про жіночі перса. І ось як він передіює, який створює сюжет з того всього. От. І навіть звідки падають ці сни. Ну, це є рядок із одного вірша драча, який, ну, до цих персів не має відношення. Але лечу на крилах персів, в країну персів, в державу персів, в князівство персів, у Персію сказати б. Шукаю серед персів свій босий слід і не знаходжу. То теж за вірша одного Калина, так? На сполох дзвоню дзвони персів, повстаньте, персів, бранці, протуберанці. Теж в нього такий є вірш, повстанці, протуберанці, повстанці сонця, так? Із персів смутку співаю оскому пісні, співаю балада про острів Антораж. І гей, на абордаж беру галери персів, де перса, персонал і персонаж. Ви бачите, наскільки оцей корінь, наскільки він має багато і Персію, і персів як народ, так, перси, так, і персонал, і персонаж, наскільки багато він знаходив таких різних варіантів цього слова. Тримаюся за стропи персів, за грона персів, за вулкани персів, за бетони персів, за їх ракетодроми, як той Персей за Андромеду, і мегатони персів вибухають віршем. Ну, от бачите, тут ніякого і образи, ні на кого немає, але є така усмішка, є така, значить, ну, на основі чужих образів створений власний свій сюжет. Так? Іноді називають її небезпідставно пародію, називають видом критики. Але критика теж є і негативна критика, а в нас так іноді каже, а він критикує. Критикує, не щось думає. Роздумує. Критика справжня – це роздум, а не знищення. От. Так він, от, власне, і пародія теж є своєрідним видом критики, де можна просто підкреслити певні риси, якісь мотиви певні, або функцію певних образів, певні стильові якісь особливості. От. Так що це дуже цікаво. Сама по собі в нас іноді не трактують так, як воно насправді, так, як воно насправді є. Ну, і тут ще є такий колаж, французьке слово. Так, намалювання, воно стосується того, що у малярстві іноді роблять картину, ну, з інших якихось, додаючи сюди шматочків того, шматочків іншого, шматочків, скажімо, наклейки паперу, скажімо, може бути якийсь металевий там предмет, так далі, такий колаж. В літературі то, звичайно, теж є такий колаж, коли елементи образу теж з іншого автора, якось такий своєрідній, не комбінації, не властиві в нормальному, в нормальному сусідстві. От як колись казав один із поетів, каже, що таке сюрреалізм, каже, то це коли би прийшов чоловік, значить, десь може, з поля чи звідки, так, чи з вулиці зайшов до хати, у нього вже такі якісь, може бути, чоботи якісь в болоті чи шим, а там стіл розстадений, дуже гарно розставлені, значить, блюда і так далі, а він би зняв свій
оцей черевик чи чобіт і поклав би його сюди. Така незвичність є. Але в такій незвичності дуже часто буває так, що є якийсь певний сенс. О, тому, власне, колаж часто буває у художньому, у мистецтві. От його дуже любили Пікассо, наприклад, так. В нього є, ну, Пікассо, коли в нього годинники так сохнуть, як сохне випрана білизна. Ніколи такого не побачиш, не знаю. Але в цього ж Пікассо так є така картина. Картина така, коли називається «Слон», а там є цистерна, і від цистерни то йде труба, з якої, ну, може бути від води, може бути від бензину чи іншого, шланг такий. І от, власне, він називає «Чому». Чому він якраз таку форму вибрав для слона. А якщо так подумати, можна і такі визнати, що це є, так би мовити, друга дійсність, перша дійсність природи справжньої. Справжньої поле, там і є тварини різні, в тому числі там і слон. А це є друга природа, створеною людиною, яка є карикатурою, стає карикатурою на справжню природу. На первісну природу. Можна так. Можливо, це не так, але я знаю, мені здається, що такий варіант теж цілком можливий. І нарешті останнє, що я зараз, на що я би звернув увагу, на такий термін, як палімпсест. Палімпсест. Не так. А що ж таке палімпсест? Значить, переклад точного слова – це зіскоблення. Зіскоблення, значить, коли от дуже часто буває, реставрують картину. Що значить реставрувати картину? Реставрувати картину означає, що дуже часто на картині, де була колись перша, давніша це зображення, по цьому давнішому зображенні зробили новий малюнок, так, малюнок пізнішого часу вже і так далі, який для такого значення немає, але той старий, безперечно, має, як документ давньої епохи. Ось це зіскоблення, це і є той палімпсест. Палімпсест, тобто скинути щось те, що привнесене пізніше, так, і відкрити первісне. Відкрити первісне. Оце називається палімпсест. Палімпсест. Ну, таких операцій багато є, але і в художній літературі так теж такий палімпсест. Я не знаю, збірка одна Василя Суса теж називається палімпсест. Палімпсест. Як її потрактувати? Дуже важко пробував це зробити Шевельов, так, але я не знаю, чи це можна це прийняти. Прийняти таке. Ну, в всякому разі, відновлення чогось. Ми можемо сказати, що відновлення, наприклад, літератури 20-30-х років. Теж буде палімпсест. Так, на них були наклейки фальшиві, а сьогодні треба їх знести, треба зіскоблити оце наносне і відкрити первісний. Це буде теж палімпсест. Це буде, що зрештою робив також і цей. Ну і ще один такий є прийом, так звані міжтекстуальні сигнали. Міжтекстуальні сигнали. Це коли є певна концепція, і автор або авторка намагається її заперечити іншим. Ну, хто читав, я не буду дуже широко розповідати, але хто читав Ліну Костенко про трьох братів неазовських, так, то, звичайно, в нього відразу виникне асоціація така, такий сигнал втеча трьох братів з-під Азову. Як ви знаєте, там, де три йшли брати, два йшли, третій не міг заплати, вони його залишили. Потім батькові сказали щось там, неправду якусь сказали. А тут в Ліни Костенко якраз троє людей йдуть теж, їх везуть на страту.
і молоденький серед них, і старші кажуть, що ти тікаєш, ти можеш тут вибігти, втекти, і ти врятуєшся. Він каже, ні, я не хочу тікати, тому що якщо ваш така і доля така, хай вона чекає і мене. Ось такі, власне. Ну, такі бувають так, ось так. Звичайно, що такі сигнали бувають в інших творах, наприклад, в саді Гециманському, можемо сказати, як показав себе священник, який видав, Шумака, наприклад. Ось таке. Ну, от, залишився в нас епіграф, я думаю, що його не треба спеціально так розкривати, бо ми знаємо, що часом за епіграфом може бути можливість дати інтерпретацію твору. Наприклад, у романі Льва Толстого «Анна Кареніна», так, там є такий епіграф «Се мщені і аз воздам». Це з Біблії, але в старому перекладі. Що значить мщення? Бог помстить комусь, хто за це заслужив, а цю Анну Кареніну він не людям її оцінювати, її вчинки, так, що вона зробила, що вона кинулась там під поїзд і таке загинула. Що Бог може один це таку кару давати, а люди не повинні, люди не можуть цього зробити, тому що не можуть знати всіх причин і так далі. Ну, ось такі, власне, є форми цієї інтертекстуальності, так, їх так відразу всіх не запам'ятаєш, так, але в всякому разі в літературі, коли ми читаємо, то ми натрапляємо на них. Іноді вони такі переходять, може один мати рису одну, подібний до другого, так. Але це дуже важливий прийом інтертекстуальності. Ось на цьому, власне, ми наш курс весь і завершили, так, і тоді буде там вже на нього екзамен. От, я думаю, що ви слухали практичні заняття, які вам дуже багато дали. От, можливо, ті такі аспекти, які я не порушив, так, хай воно доповнює одне одного. А так, я бажаю вам якнайкраще скласти ці екзамени, ці заліки, так, і все добре. Дякую тому, хто слухав. До побачення. Я не можу сидіти сам, я сидіти будинку.